Зайдемо на Заводську міську територіальну виборчу комісію Миргородського району. На другий поверх у зал засідань і дізнаємося список кандидатів. Ну, обов'язково дізнаємося, пам'ятайте про коронавірус. Ну що ж, шановні, якщо ви себе впізнали в цьому переліку кандидатів в депутати, то, будь ласка, маєте нагоду висловити своє бачення розвитку міста Заводського, Заводської ОТГ і висловити це абсолютно спокійній, цікавій розмові в каналі YouTube-каналі Баба Яга Проти, який ви можете завжди знайти в Ютубі, якщо у вас ручки не криві, можете навіть задонатити там копієчку на цей канал, це вам буде абсолютно не важко, тому що практично кожен із вас, якщо балотується в депутати, то 1000 знайшов. Що у вас, будинок культури працює? Так. Добре. А як коронавірус? Не бушує у вас? Слава Богу. Слава Богу, немає. Це дуже добре, що нема коронавірусу в Заводському будинку культури номер 1. Де він дівся, правда, хто знає. Нам невідомо цього. Ну, не будемо і дізнаватися, де вони його діли. Шановні, ви думаєте, легко це балакати з кандидатами в депутати? Не так і легко, доводиться качатися, це, щоб можна було у випадку чого втікати, ноги розминаємо. Ну, а якщо серйозно, то щиро вдячний Лариса Ігорівна за розвиток, за гроші, які ви скинули 50 гривень на розвиток проєкту. Лариса Ігорівна, щиро вам вдячний. Щиро вдячний колего Василь Васильович за те, що ви допомогли власними 100 гривнями. Фух, та що ж таке, як важко ходить? Що допомогли 100 гривнями на розвиток проєкту. Також Марина Романівна, щиро вам вдячна за допомогу проєкту. Ну і Сергій Васильович, також щиро вдячний вам за ваші 50 гривень нам стали в нагоді. Ну, я далі, а ви там дивіться наш канал. Одні кандидати в депутати, якщо чесно. Спіймати кандидата в депутати. Запитаємо його, хто він такий, чому він тут балотується, чого. Можливо, не цікаво буде. Олександр Анатолійович, добрий день. Добрий. Не переживаю, що ми тебе трошки поснімаємо. Це балотується в депутати. Да, і хотів тебе запитати, якщо можна, на канал Баба Яга Проти. Шановні друзі, шановні підписники, гейтер жіночої статі, кандидати в депутати, депутати, народні депутати, друзі, діти, колеги, рідня, а також кури, яким все це насміх. Якщо ви думаєте, що ви бачили в моєму каналі все, то this is very, very big mistake. And... Ой, вибачте, понесло. Пішли побачимо. Насправді вам дуже цікаво буде те, що ви зараз, якщо я не впаду, побачите. Юрій Анатолійович, Олег Семенович, ви вибачте, що ми тут з камерою могли трошки поснімати вас, якщо можна. Ви тут, я думаю, не пропав балакаєте. Чому? Може, ми повернемо. Мої питання. Ну, якщо можна, тому що ми так налетіли. Так, шановні друзі, значить, Олег Семенович Лісняк, Народне телебачення, канал. Юрій Анатолійович Трубніков, кандидат-депутати. А також бізнесмен, який вже ви бачили в попередньому відео. Ну, якщо я не знаю. Дмитро Миколаївич Сенник. А, ну так, так. І з оператором, будь ласка, також. Дякую. Я не знаю, якщо нам дадуть десь от чай попробувати, якщо ми послухаємо вас, якщо можна. Ви взагалі... Якщо вам буде цікаво. Не рік, не два і не три,
У цьому закладі, магазині «Ютрін», реалізовувався тижневий «Охридський край». І мав певний результат. Він і реалізується, наскільки я розумію. Це, як кажуть, бізнес. Він лежить там, так. І наскільки я пам'ятаю, знав, що по реалізації «Ютрін» був другим після, але що був спеціалізований магазин «Вибідь» у Лохвиці. А так тут продавалося, реалізовувалося. Найбільше, за що я вдячний тобі за ті роки, коли працював, питання не було. Так, я був особисто і читачем цього тижневика, і дописувачем, бо автор не однієї статті, яку я написав. І вдячний і тобі, Олександре, що багато написали про мене. Веселі були часи. Так, веселі були часи. Я пам'ятаю, там, в тебе то він був один, так сказати, судовий позов, і зробив ти його ж, так же ж подав. Звичайно, так. На незаконні дії. А Лохвицький край тоді взагалі не виходив із тих позовів. Їх було, мабуть, добрих десяток, і в суді працівники суду навіть жартували зі мною, що, може, ти, Семенович, десь тут кімнатку знайшов, та й жив у суді. І не виходив без суду, тому що як через день тебе бачимо. Тому так. Да. Пам'ятаю, як я на початку року був відряджений за кордоном, а повернувся всередині березня і, взявши до рук тижневий «Охридський край», зрозумів, що вже головного редактора Олега Семеновича Лісняка в ньому немає. Він не працює. А так, що ти взяв? Там же ж було надруковано. І плюс до того, я зрозумів, що була порушена редакційна політика тижневика. Вона змінена. Юра, вона була змінена, не порушена. Змін було багато, формат, по-перше. І зміна формату, це я ще вважаю плюс. Це так. Друк того Лохвицького краю, який був 10 років поспіль, хоча перший рік там, ні. Спочатку то і друк був такий, друкувались в Полтаві, потім в Ровнах. А потім років 7, звичайно, друкувалися вже на ризографі. І з кожним роком друк гіршав, тому що ризограф зносився, та й взагалі зношувався. Та й взагалі це ризограф не для того, щоб друкувати газети. Це, як то кажуть, гольна видумки хитра. От так ми виходили з того. Але ти побачив. Я ось бачиш, тут написано, що було написано, пам'ятаєш? Пам'ятаю, ми пишемо правду. Так, тепер вже тут чогось за правду нічого не говориться, разом ми сила. Не знаю, з ким і чия це сила. Сили я тут поки що не бачу. Але після того, як я отримав від того самого Сергія Івахна запевнення, що редакційна політика не буде змінена, що моя справа й далі писати у тому самому ключі, хоча я й попереджав хлопців, що це, ви знаєте, що це за газета? Вона не така, як «Зоря», вона не така, там, можливо, як інші. Може би не зв'язувалися. Ні, все буде, ти продовжуй, працюй так, як працював, а наша справа там. Реклама, наша справа, там оголошення, ще там щось, тому подібне. І коли на ходу, буквально на ходу, зняли, номер був готовий, це місяць я попрацював з тими хлопцями, номер був готовий до друку і надходить наказ чи пропозиція, не знаю, та наказ уже ж, зняти статтю, газета перероблена, про що тоді можна було говорити? Тоді давай пригадаємо ті помаранчеві часи, 2004 рік, перший тур виборів, Янукович, Ющенко, більшості немає, значить, ідемо на другий тур.
тур виборів, перший тур Астра починає, працює повністю на Ющенка. Канали телевізійні, радіо, там преса, практично все було під контролем Януковича і Кучми. То ми, спасибі Самірову, як зараз пам'ятаю Григорію Борисовичу, легально, полулегально відкидає нам шнурок із контори на студію. І ми, хоч поганенький, але маємо інтернет, тоді інтернету, то практично по заводу не було, мав його спиртзавод, там ще там можливо. То. І от я кожен день там 2-3 години по різних джерелах, по різних там сайтах набираю новини, більш-менш реальні, що відбувається, де протести відбулись, у якому місті, в якому то, де там починають журналісти просипатися, де ще щось. Ну от так, ну, звичайно, це було помічено. Нас раз викликали в РДА, зробили зауваження, другий раз так полякали. А потім приїхав ще стоп нагляду інспектор, кілька днів походив по Астрі, там позаглядав, щось малював. Після цього визвали, це напередодні другого тура, визвали знову в РДА, викликали. Звали в адміністрацію і що? Ну і що, ну сидимо ми в передбаннику, так сказати, чекаємо, хоч там вже півгодини перестрочує час, наскільки нам призначено. А туди все валять і валять до голови адміністрації, до Анатолія Петровича, ви ж пам'ятаєте, хто на той час. Валять і все виходять, такі дивимося. Прізвище Мазу. Ну так. Да. Виходять такі всі, таких чи прокурори, чи Бог його знає, хто, видно, теж з Полтави на качки. Такі всі в голубих мундирах з отакими зірками. Пики такі серйозні, аж страшно вже сидіть, думаємо, хто каже, що це ми влипнули. І нарешті визивають нас. Визивають нас і кажуть, так, хлопці, з вами довго говорити, мене нема часу. Ось акт перевірки із частот нагляду. Ось читайте, тут написано у вас раз, два, три, чотири, п'ять, 10-20 порушень. Ось тут написано висновок, що вас треба закрити, передавачі опломбувати. Тут не вистачає тільки мого підпису, каже, вже все є, тільки мій підпис і все, хлопці. Астра, як зірочка. Це Анатолій Заславець. Да. Астра, як зірочка, потух. Ну, садимо такі очки. Мабуть, у нас квадратні стали. Але є вихід. Який питання? У другому турі, а він почав, повинен був почати, ви працюєте на Януковича, як працювали в першому на Ющенка. Так, а щоб ви краще думали, я вам розказую, це. Ось вам конверт, дивіться. Лежить такий конверт. А що то за конверт? Ну, то, щоб ви краще думали. А. І що там? На цукор, так, щоб на мозги? Ні, але уявіть собі, 2004 рік, а там, кажуть, там 15 тисяч лежить. Це не гроші на той час. Ром, ми б купилися за 15 тисяч баксів. А вони... Та не баксів. А, гривень. Два автомобілі, таких як у Олега Семеновича, можна було придбати два автомобілі, це точно. Ну, от же ми питаємо. Не баксів, гривень. Все одно, четвертий рік це серйозна сума. І що з тими грошима так перелякано питає? А що хочете? На технічне там своє, то можете олівців накупувати, там, паперу там. Ну що хочете? Вам склад паперу надо. Да, тобто вам дурякам все розказують, що кіно. Ну, чесно кажучи, і так, значить, все, каже Анатолій Петрович, я поїхав. Мене викликає губернатор, ось вам телефон, через три години ви дзвоните. Або ви згодні працювати, або не згодні, я забираю цей папір, я його підписую, ну і звиняйте тоді, самі розумієте. Зупинити. Усі наслідки. Ну і що, ну я пам'ятаю, вийшли ми з Анатолієм Миколаївичем, ніякі, приїхали ніякі, мовчки їхали до заводу, ніхто нікого, тому що і він у шокі, і я в шокі. Ну врешті-решті я звичайно сказав, Анатолій, да, Астру жаль,
тому що тільки там людей, а там працювало, ти прекрасно пам'ятаєш, Петро Михайлович, на той час там працювало чи 10, якщо не більше. Це був колектив. Людей, ведучих, по-моєму, два чи три було. Три, да. Да. Людей жаль, що залишаться без роботи. Саму ідею, що місцеве телебачення загнеться, теж жалко. Так ішли до нього, вроді тільки вийшли. То. Ну, з іншої сторони, і я тоді сказав, Анатолій, кажу, я пишу заяву, я йду, тому що, ну, ви вже якось продовжуєте там, тому що, ну, а в мене ж совісті не вистачить. Я вчора розказував, що Янукович шапки знімав, і що він професор, а завтра мені виходить, і я скажу, от такий пацан. Ні, мужики, я помилився. Так, я помилився, бачите мене, негідник. І як мені по місту ходити, як мені люди скажуть, ну що ж ти, лісняк, така. Ну, скажуть, ну, самі знаєте, хто. Ну, понятно. Те, що у нас президент розказує про ситуацію в країні. Тому, розумієте, якщо я не гнувся перед Януковичами, а це хлопці були набагато серйозніші, ніж зараз, то як я міг залишитися, Юра, залишитися в тій газеті, коли зверстаний номер вже має йти на друк, і тут тобі кажуть, ти повинен ту статтю. А стаття-то я навіть пам'ятаю. Вона навіть була не моя. Тому справа, що тут... Але стаття називалася «Млинівський міст, щось там як символ корупції в Охвицькому районі». Ну, самі розумієте, про кого вона була і чому вона знімалася. І мені кажуть, от будь за що зніми. Я кажу, да не зніму. Я за 11 років таких чудес не знав, щоб це мені хтось наказував зняти. Верстальщиця дзвонить, Олег Семенович, мені сказали зняти, я накричав на неї, ну я ж ще думав, що воно. Кажу, а хто там редактор, хто тобі міг сказати, що на мене зняти, їх поставити, тому подивитися. Ну тоді, значить, прямим її був наказом все рівно, і ви за вечір, за ніч газета була переверстана. Подожди, от я ж трошки протупив, я там по чай ходив. Це про що ти? Про оце сучасність, да? Про цього нинішнього? Ну так, про нинішнього, да, чому я пішов в Охвицькому. Тому що, розумієте, я може і не зачіпав би цю тему, але ну, от в зв'язку з цими виборами від них ніде не ділися. От читаю. Подожди, тобі... як його? Сергій Івахно. Читаєш там всякі лайки і тому подібне, там коменти, і вже читаю, що та що той лісняк, там тут його от прийшов там новий господар, взяв і вигнав його там як непотріб. Тому що ну просто становиться, тому я хочу просто сказати, ніхто мене не гнав. Це було принципове рішення, але по-другому я не міг. Ну не міг я просто, Юра, поступити. Інші, як ти кажеш, чи можна було з іншими. Ну, не знаю, були ще одні пропозиції. І були пропозиції набагато, я тобі скажу, що з точки зору матеріальної, були ще одні пропозиції. Але, мабуть, у мене якась інтуїція теж підказала мені, що не треба того робити, тому що зараз мені прийшлося працювати на одну з оцих нових олігархічних партій. І як ти думаєш, як би ти на мене зараз дивився, якби Охвицький край перетворився там, ну, в якусь там довіру, недовіру. Там, і, Майбах. Ну, як би ви дивилися б на мене? Це ще гірше було, розумієш? Чаєм би не угостив точно. І чай ти зі мною б не пив. Ну і останнє, що хотілося просто тут, ну от, оцей номер, там, за який, там, за 10 вересня, ну звичайно образливо, ну якось, ну все-таки б назвали б уже б його, перейменували б цю газету. От стаття, яка називається «Відповідальні освітяни забули про безпеку дітей». Ну, в принципі, це стаття про той скандал при відкритті першої школи, про те, що там знімався директор і так далі. Ну, ну не можна так писати. Ну, ну шановний, ну, правда, тут навіть автор не під чий совість все-таки, як за тут написано «редакція ЛК».
навіть автор не стоїть. Mm. Але ж не можна, коли народне телебачення абсолютно без коментів, без нічого, там десь на півгодини чи на 40 хвилин зняло, як проходило там при кількох сотень людей, оце все за зібрання школу, да? За школу. Mm-hmm. І потім, як, ну, вибачте, в якому незручному положенні була голова РДА Тетяна Костенко, яка так і не знайшла сміливості в собі попросити вибачення тієї самої директриси і колективу за те, що вона було. Вона ж попросила. Та яке там? І взагалі. Юра, це на коліні. І взагалі, от намагання, от пише. Так от для жителів Заводського 1 вересня цього року мало бути унікальне. Та ще й підігрівало заводчан плітками про відкриття школи. Ну про які плітки? Ну, люди добрі, приїжджають люди перед 1 вересня, там 30 чи 31 з адміністрації президента. Приїжджає СБУ. Це що, щоб подивитися на Таню Костенко чи там ще на когось? Та ні, це ж явно було ж під школу, що, да? під те, що приїде президент. Значить, хтось з Полтави, хтось з Лохвиці обіцяв, mm-hmm. що відкриття відбудеться. А куди його було відкривати, ну ви самі бачили. Тому ну, от мені незрозуміла позиція цієї людини, яка являється... От, ну то ж не людина, то там написано що? Та редакція. Ну, тільки перед цим він пише. Зрештою, у мене особисто з'явилось ще більше запитань і так далі. Ну, це трошки чоловік попутав, є таке поняття одненамно, жена, там, особи, перша, друга особа. Ну, це в школу треба там... У мене, а там редакція, так? Так, в сьомий клас ходить, я не знаю, який там. Ну, це не важливо. Але ж це людина депутат, навпаки, це повинна бути патріотом свого міста, депутат Заводської міської ради, який ходив в оцю школу, ну, хай він не в цю, там, можливо, в нову то він не ходив, але в ту ходив в школу. Його навчали вчителі ті, що і зараз ще працюють. Ну, от якось так. Ну, тисячу вибачень. Мало того, що влізли в вашу розмову, мало того, що знімаємо це все на камеру, мало того, що весь чай випив уже. О, а ще хотів задати питання, якщо можна, це ж, ви там понімаєш? Чи ж, ну, мені цікаво, просто я розказую, що пішов із Лохвицького краю, там, о, а це, ну, от чесно, зараз мені от цікавіше, от реально цікавіше читати «Зорю». І ти знаєш чого? Раніше я «Зорю» не читав. Коли ти був у Лохвицькому краю, я читав «Лохвицький край». Зараз «Лохвицький край» відкриваю, він так подивився оголошення і закрив, бо тому що оголошення мене цікавить, ну, знаєш, поскоку. О, а зараз відкриваю «Зорю» і я читаю «Зорю», бо там є матеріали цікаві. Петро, і підписом твого бившого журналіста, панімаєш? Петро Миколаївич, питання? Я знаю, мені це хлопці розказували, зоряни розказували, сміючись, що їх зустрічають люди, ну, лохвичани там і не тільки, і говорять, що за метаморфози відбулися? Лохвицький край став провладним, а Зоря опозиційним. І самі сміються. Тому що Семенович, питання буде незручне, а ти одмазуєшся, що не скажу, не скажу. Слухай, чого не пішов в Зорю? До Москалена? Ну, ніхто мене туди не просив. Хороша відповідь. Це чесно. Та і поки я був у Лохвицькому краї, ну як я міг піти? Кинуть газету свою. Ні, ну як уже пішов. Ну тоді ніхто мене не просив. Там вже короткий там без мене часу вже. Був. Ми йдемо з тобою у депутати від Заводської ОТГ. І мало того, ми попадаємо як конкуренти у округ номер 1. Та там 25 чи 26 осіб попадає. 26 осіб, а проходить 4. О, взагалі скільки? 114 депутатів? Так, 114. Так ви ще конкуренти? Чи о, ну так, і попадаємо на один округ. От скажи, Олександр Іванович, ти мене будеш топити у своєму округу? Нам ділить нічого. Абсолютно. Те, що в нас там, ну, не вийшло там
єдиного кандидата на міського голову, так не вийшло, але в депутатському корпусі, якщо хтось із нас пройде, звичайно, ми будемо працювати разом. Я пам'ятаю, як вас з двох, це були ви, ні, ви, мабуть, вже депутатами не були, ви пам'ятаєте, як вас Сидоренко із залу? Ні, я можу, він не так пам'ятає. Це на попередній сесії Петро Михайлович показав тон, як треба не вставати під час гімну «Моє Червонозаводське». Тобто міста не існувало, а вони включали, міська влада на сесії включає ту стару заяложену пластинку «Моє Червонозаводське». І от Петро Михайлович показав, приклад, да, він не встав. Він на першому. Він на, да. А ми вже на другому, коли принесли, да, з Карножицьким тоді був іти, принесли. Я, до речі, 1065 підписів тоді приніс і зареєструвати, щоб у міській раді і показати на сесії, скільки цих підписів про відновлення роботи міської автостанції. Але Віталій Сидоренко перекусив нас на зразу, як тільки ми не встали із Карножицьким. Він прекратив сесію, там визивав поліцію, тоді вирізав оце все діло, от, продовжував сесію, приймав рішення, що нас двох і Петра Михайловича туди, в ту торбу кинули, і Петра Михайловича Сенника не допускати на, щоб, ну, да, в майбутньому на останні сесії. Ну, отак. Найправильно, що вам там робити? Да, то ми там вже і не ходили. Нічого там після того робити. Мене турбує те, що може бути так, як було і раніше. Тобто, ну, пройде від «Свободи» і від «Посулля» один-два депутати. Ну і що, от пройде стане Трубніков, і буде він там один. Що ти там зробиш серед 20-ти? Один в полі не воїн. Та не, є книга, де пишеться, що й воїн, що воїн, то, ну, але то не дуже воїн. Важко. Я воїн, вам скажу, бо я все-таки дві каденції був депутатом. І я знаю, як мене вже утискали, виганяли, як на сесії він мені, на колегії, вірніше, погрожував, що я тебе там щось зроблю. От, тобто, коли людина одна, порядна і чесна, попадає в оте кодло, вони тоді насідають і дуже важко щось доказувати. От. Дійшло до того, що написав заяву на вихід із лав партії «Батьківщина», а вони мене із депутатського корпусу. Ну це ж неправильно. Я доказав у суді, ну, а кому це потрібно? 10 місяців мої виборці були без депутата, без моїх послуг. І на моє місце ніхто не захотів заходити, бо воно вже як прокляте було. Але на останній сесії тільки поновили, це було 22 жовтня 2015 року. А 25-го вже вибори були. Ярослав Анатолійович, хто старе пом'яне? Так. Але й забувати не треба. Да, я, до речі... Я, до речі... Та підожди. Я, до речі, думаю, ну що я упустив? Тому що отак, знаючи, що дивитимуться нас не тільки доброзичливі люди, а й ще інші, люди на світі різні бувають, то я хочу, і ніхто мені того питання не задав. Так а яка ж доля отого конверту? Тому що це мені цікаво. Так, розумієш, мені так муляло, а так я думаю, а тоді думаю, не зря ж ти ж сказав, що їхали з Рековцем разом, мовчали. Значить, конверт, подумали про нього. Ні, так конверт був у кармані Рековця. Але... А я то думаю, да, от куди у вас на народному телебаченні таке якісне відео? Конверт був у кармані Рековця, тому що там не було альтернатив. Ось вам конверт. Або підпис. Або підпис. Там не було то-то. Значить, доля все-таки розпорядилася так, що той конверт пробув на Астрі 3-4 дні. Ну? Нічерта не вийшло, вибачаюся. Із роботою на Януковича приїхала інша людина, ну це був заступник голови РДА, який і нині ще здравствує, хай 100 років живе, і забрав той конверт.
А ну що ви віддалися мене? Так мене то вже не було. А, тебе не було. Так я там був, хоч ви сказали. 15 тисяч. На 2004 год, 15 тисяч. А ну там по баксам, що це? Ну коротше, серйозна сума, я так розумію. Серйозна сума. 2000 доларів. По-моєму, там до 8 було. Мабуть, вже ще й менше. Ще й менше. Ну, тож, ну ладно, давайте все-таки про серйозні речі вже завершимо розмову. От тут сидить три депутати. Ой, кандидати, вибачайте, які там депутати. Кандидати, Олександр. Три кандидати. Тому мені просто хочеться звернутися до тих людей вже серйозно, які будуть дивитися цю нашу програму, програму Петра Михайловича, просто звернуться, що все-таки люди добрі. Ну, проголосуйте розумом. Ну, проголосуйте за те, щоб у вас наступні 5 років не була якась альтернатива. Ну, не можна так далі. От, можливо, я знову затримаю час, але от я думаю, от робота депутатського корпусу. От Юра, і ти там сидів у депутатах. Уже ж у новому залі. Був і новому. Ну от скажи мені, будь ласка, де коли хто бачив? От поїдьте в Лохвицю на сесію Лохвицької міської ради. Поїдьте на сесію районної ради. Ну, де хто бачив, щоб сиділи депутати, розвалившись в театральному кріселку, таке воно м'якеньке, тепленьке, можна подрімати. Але де ви бачили, щоб у депутата не було на руках порядку денного, рішень, проєктів рішень, пояснювальних таблиць. Ну ти ж, Юра, знаєш, що таке робота? Це цифри. Я озвучував не один раз. Це цифри, з ними треба... Як можна на віру сприймати оце все? І сидять як у літаку, немає робочого стола, немає мікрофона. А там треба не один у зал, а декілька, щоб люди могли виступити. А так вони не наважуються виступати, ходити аж туди до трибуни. А хто там щось говорить, так ти ж не почуєш, якщо дивиться трансляцію. Там щось... Там тільки слова побажання Ліди Петрівни можна почути. Вона стає. Тому, шановні наші виборці, якщо ви повірите нас, якщо оберете, ми вам гарантуємо, що почнемо навіть, як кажуть, театр починається із роздягальні, ми почнемо навіть із цих питань просто організувати нормальну роботу сесії. Тому що оце все на віру, без порядку денного і так далі, це просто, ну, несерйозно, так? Тим паче ОТГ, це навіть вже буде не місто, там і бюджетик буде там набагато більший, там і питання будуть економічного характеру, і циферки будуть там з нулями. І повноважень більше. Повноважень більше, тому до того треба буде відноситися абсолютно серйозно. Ну, Петро Петрович, завершуємо. Я взагалі в шокі. Хлопці балакали. Ну, хочу ти зараз відпочив. Так, да, я зрозумів. Хочу побажати, щоб обидва кандидати пройшли, нехай і конкуренція, і давайте за те, щоб все, давай, було, давай. Все було на краще. Ну, Петро Михайлович, і ти ж із нами. Підтягуйся. Ми вже почти прийшли. Це був Олег Лісняк і Юрій Трубіков. На все добре, до побачення. І Петро Сен. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і нехай вам щастить. І, до речі, нехай не скудіє ваш гаманець. Що? Дивися. Їсти хочеш? Угу. А нема. Донати на карту оператора. Голодний ходить.